Дитинство – радісна країна. Нашого дитинства – радісна країна. Фантастичні мрії і шкільні роки. Тут доступна кожна зоряна вершина. Дійсністю здаються чарівні казки. Тільки у дитинстві возять каруселі, просвітні мандри і в усі світи. І до сліз смішать нас клоуни веселі, тільки у дитинстві вміємо рости. Тільки в юні роки можна так стрибати, бачити у хмарці казочку живу, так сміятись щиро і у снах літати, падати з розгону в росяну траву. Гойдалки дитинства, гойдалки крилаті, нас вони підносять в зорені світи. Летимо у небо, щоб хмарки дістати, сонечку назустріч, руку простягти.